Надюш, ты куда-то собираешься? Да, на кладовище. У нас поминальные дни. Вкусненькое что-то берешь, да? Беру котлеты, домашняя колбаса, рыбку. Сейчас наложим. Пицца у меня есть, как раз готовлю для корзинки. Цукерки обовязково, пасочка. Пасочку сама пекла. Положу. У мене немає рідних. Тата і мами немає, бабушок. Уже їдемо в село. Я... З сестрами їдеш? Так, да, з сестрами їдемо разом. Вже збираються, поспішаю. Воно огірочок, помідорчик, таке, що можна взяти руками. Сідає там багато хто не розуміє, але ми завжди їздимо, ми завжди пам'ятаємо про них. Правильно, завжди потрібно пам'ятати. У нас багато хто просто не сидить на кладовищі. Прийшли, побули, пішли. Ну, у нас там нема де залишатися, то ми, звісно, трішечки пригощаємо, цукерки розложуємо, зустрічаємося, там наша є двоюродні. Тітка наша жива є, то ми з нею зустрічаємося. Рибка в клярі? Да, рибка. Хек. Рибка хек. Також. Також заготуємо. Огурчики. А ще що? Зараз піцики ще. Піцики? Це ми так називаємо. Піцики. Це такі гліночки, зараз я розкажу. Вони вкусні. Вони гарячі, ще дуже гарячі. Я знаю. Гарячі витягнула їх. Тільки витягнула з духовочки, ну я в тарілочку не буду їх. Хазяйка. Все наготовила з самого утра. Піци. Це ми називаємо так піцики. Булочка малятко. Вони дуже вкусні, я знаю. Вибрала трішки, розділа пополам, вибрала серединку. Трішки тоді змазала кетчупом. Гриби, в мене гриби лісові, шампіньони із курячим м'ясом філейка. Пережарення, все дварене, пережарене, начинене, такі вони. А соус мадам Надін? І зверху трішки майонезу і сиром затерти. Вони сухенькі, такі можна руками добре брати і зручно. Я завжди готую. Мене мама їх любила. Куди? І положимо у лоточок, вони ще тепленькі. Порційне блюдо. Не так. Різати, нічого. Взяли, кушай. Я стараюся все нарізати, щоб було, ще треба ножика положити. Так, складаємо. Це все в корзинку. О, щось в мене поміщається, корзинка маловата. Вірочки. Зараз треба ножика положити. А ви пам'ятаєте себе? Так. Да. Дуже ходите. Тільки у нас деякі на Пасху ходять, а деякі на провод. Ну, у нас через після Пасхи через неділю. Неділя, понеділок, поминальні. У нас вона називається Красна Горка. Красна Горка. У нас проводи. Ну, по-разному. Так, да, по-різному. Цукерки обов'язково. Пасочку повезу, конфетки, ось я покажу, у мене які вишиванки є, це мене мама вишивала, ті, що я вишивала, у мене також є, ну, минулого разу розкажу, а це вишиванки мама, вже їм 30 років, це, якщо не більше, така і одна така. Ангелочки. Так. Да. Накриваємо, все я взяла. Хоча все. Водички треба ще взяти. І ножичок. І ножик, обов'язково ножик треба взяти. Ось ножик є. Санфеточку. Це не той, що терявся? Так, да, він. Замотаємо.
порізати огірочок, помідорчик. Все, пішла я. До свидання. Ждемо вдома.